Гуманітарну допомогу вартістю 15 тисяч євро, вагою 14 тонн отримало Закарпаття зі Словаччини. Молоко, мука, цукор, рис, олія, лечо і багато різних товарів першої необхідності. Ми їм дуже дякуємо. Даний товар буде розвантажений на території митного складу і в подальшому буде визначатися, як ми будемо передавати в територіальні громади. Словацькі партнери кажуть, уже готують наступні вантажі. Як все буде так добре, то кожен день з понеділка один важковий грузовик прийде до Ужгороду для товарів для дітей, для товарів для пенсіоністів. Потока нам потрібна з українського боку, щоб була добра, дуже добра співпраця на кордоні, щоб ми швидко могли зробити цю допомогу зарані, тому що ми розчиталися сьогодні, що ми два рази з грузовиком підемо додому і назад. Но це все перший раз, нам потрібно, щоб контроль, пройти. Перевірка, щоб все було контроль, перевірка, щоб було все в порядку. І надіємося, що коли буде потрібно, це будемо робити, там питань нема. Це лише початок програми з отримання гуманітарної допомоги із сусідньої країни. Словаччина обіцяє оперативно реагувати на потреби закарпатців та організовувати необхідну допомогу.